Вітаю всіх. Сьогодні ми знову проводимо передачу «Ядро». І як ви бачите із оточення, з картини біля мене, то ми знаходимося в гостях у Володимира Гарбуза, відомого митця. От, можливо, пізніше він з нас з'явиться в кадрі. Дякуємо йому, що він нам надав свою майстерню для зйомки цього відео. У нас дуже багато запитань від наших глядачів, які нам писали коментарі на Фейсбуці, на Ютубі. І тому давай розпочнемо сьогоднішню програму з того, що відповімо на ці коментарі. Один з перших коментарів у нас, чому зараз так дуже на людей нападають такі стани, якісь депресивні, чого вони погано почуваються? Дякую, це актуальне питання, тому що воно дуже багатьох турбує. І запитання насправді про сам стан просто з різних кутків світу. І постійно зараз це відбувається. Ну, про те, що молодіж сьогоднішня якби почуває себе спустошено, часто депресивні стани і так далі. У людей взагалі якоїсь наповненості не вистачає. Тому що стара програма цієї матриці, котра існувала, тобто цього бачення тільки матеріального світу і сприйняття цього реченої альності, тільки, як ми вчора в передачі розповідали, поставили духовне на з правої сторони і сидить праворуч ця. Тобто, сприйняття одним, одною півкулею мислення, от тільки логіка включена була, тільки от бачення матеріальне, так би мовити. Сьогодні цього недостатньо нам всім і дітям, ми помічаємо. Діти, навіть закінчивши там вищу освіту, багато питають, що це таке зі мною? Я не знаю, що я хочу. Чому? Тому що ця матриця вже не працює, а нового не розуміють, як його, так би мовити, звідки почати, як включитися в це нове життя. І тому це духовне життя, нікуди людство від своєї духовності не може дітися. Тому що, по-перше, людина – це є істота духовна, істота космічна. І те, що її на якийсь період певний відключили, так би мовити, від власного живлення енергетичного, це зараз якраз найбільше проявляється. І людині, яка вже, їй вже недостатньо тільки от перекусити в кафе і там, значить, наповнити шлунок. І інколи люди, котрі мають дуже багато грошей, ми знаємо, навіть існує дуже багато такої літератури, з'являється вже. І коли матеріально достатні, дуже багаті люди, скажімо так, виходять, втікають з своїх офісів, їдуть кудись в пустелю, спустошитись, наповнитись чимось іншим, які вони ще, якому ще вони якби назви, чи не можуть визначити, що це таке, тіло вже потребує чогось нового. Зараз є такий термін «гест», гостєвий, начебто «гість», працівник, що от він на англійському «гест» – це привід. Да? Тобто, що він, наприклад, на якась важлива зустріч навіть є, там ще щось, а він наступного дня не приходить на роботу і пропадає на місяць, на рік навіть. Так. Там, а потім виявляється, що він просто поїхав кудись в Індію чи ще кудись. Не прийшов на роботу. Тому що вони шукають саме оцього духовного джерела, котре дасть їм щось інше, їх вже матеріальні ці умови, їх вже не влаштовують, їх вже не наповнюють. Тобто вони вже не працюють, як колись от людині потрібно було купити кольоровий телевізор, стінку і копійку, машину. Це було стандарт. Так, там двокімнатну чи якусь квартиру і все. От цього вже любого матеріального якогось блага вже стає недостатньо. І тому, японці, ми знаємо, якісь ляльки шиють, придумують всіляких пікемонів, і в них ніби
вкладають свою душу і роблять їх живими, з ними спілкуються, тому що не знають, до чого причепитися, так би мовити. Взагалі, зараз таке питання саме, якби секс, да, воно якось такою набуває окремої забарвленості, тому що, як ми пам'ятаємо, в Радянському Союзі казали, що сексу немає, хоча звідки ж тоді люди бирались. Да? А зараз, наприклад, от у нас там в студії був дитячий психолог, юрист, жінка одна, і вона розповідала, що серед молоді зараз така, ну, вони не хочуть ніяких стосунків взагалі. І от дівчата, які хочуть, скажімо, того ж самого сексу, бо пацани сидять в комп'ютерах, і вони не виходять з ними гуляти, як вони там це питання вирішують, я не знаю. Дівчата шукають більш старших людей, тому що, скажімо, які вже в віці, проте вони їм ці статеві речі задовольняють. Да? Тобто молоді не хочуть цим займатися, хлопці. Так, дівчата теж не. І, так, і дівчата, те, і дівчата також. Справа в тому, що це вже навіть їх не задовільняє. Тобто вони вже шукають чогось іншого, тому впадають від всілякі оці стани наркотичного, то, цього всього. Або... Тоді було, коли, скажімо, період хіппі. Це також пошук. Пошук джерела. Пошук джерела. І оце джерело, вони розуміють, що воно десь є, але от шукають його в Індії, шукають його де-інде. Тобто, ну, не знають, як наповнитися цим джерелом. Тобто, де його знайти і що, і як жити для того, щоб... От сонце говорить зараз з нами. Бачиш, як воно виходить? От, з-за хмар. От, говорить про те, що... Саме от якась сила їх якби манить духовно, але не знають, що, як воно працює, оцей новий вимір, так би мовити. Тобто старий вимір вже перестає працювати, перестає наповнювати. Це лише матеріальний вимір, зовнішній світ, так би мовити. І людина шукає в зовнішньому, щоб десь віднайти дорогу до свого внутрішнього стану, в якому вона буде наповнена духом. Енергією, тобто, ну, яку, коли вона буде задоволена, задоволення не приносить, ні секс, от ще раз, а от колись, ну, в наші духовні часи, от в час високої вібрації, от в тої цивілізації наших, так би мовити, предків, у нас не тільки дотик, погляд робив все. Погляд. Діти від погляду були, так? Ну, справа в тому, що це вже процеси, але задоволення людина отримувала, наповнювалась. Тепер... І погляд був, ну, то, мабуть, відголос... вирішував все. То, мабуть, від момент тих часів, коли кажеш, не дивись на мене, бо боюся. Так, ну, це от, оце вся любов була, от, наповнення очей. Тобто ти виражав своє почуття, не треба ні торкатися, ні говорити слова. Це от, ну, оце натхнення, оце є любов. Любов в погляді, в відношенні. От і вона проявлятиметься зараз. І людина буде входити в свою середину, тому що ні Тібет не нагодує її духовно. Ні індійські гуру, які дуже багато доброго кажуть до певного рівня. А далі людина, ну, наївшись цією ментальною інформацією, людина далі стає голодна, вона далі не розуміє, вона не знаходить свого місця, так би мовити. Ну добре, гуру треба поклонятися, ну поїхав, поклонився рік, чотири, а далі що? Ну. Тобто, ну, ми розуміємо це. Так, і от якраз період прийшов такий, думаю, зараз в перехідному такому часі живе, коли людина буде відкривати своє власне джерело, внутрішнє джерело, яке якраз її наповнюватиме тим, чого їй не вистачало у цей період, скажімо, занепаду духовного. От, і тільки так ми вийдемо. І станемо, і будемо продовжувати своє життя. Тобто, якщо взяти наших глядачів зараз, ну, до уваги, то що ти порекомендуєш робити, щоб не траплялося цих депресивних станів? Як виходити з того, у кого вже трапився такий стан? І ти, може, он, церкву ставить свічки там? Ну, по-перше, то, знання. Ну, знання – це… Знання – оце от знати, що я є духовна істота, в якої однозначно є енергетичний центр, котрий не те, що під'єднаний до космічного джерела,
а котрий і є цим космічним джерелом, котрий і є оцією енергією, цим світлом, котре дає життя всьому Всесвіту. І це знаходиться всередині людини. Але це от потрібно, ну, просто знати, коли людина тільки згадає, що ага, вона не є пустота, тіло, котре Анна має коша, так би мовити, як ми вчора розмовляли, в Упанішадах є ця інформація. От, ну, це ж наша ведична інформація, так би мовити. Такої речі, як дух, немає. Ми – це матерія, тільки і всього. Ми лише крихітні, ледь помітні піщинки у байдужому Всесвіті. Ви про себе невисокої думки. От, і треба просто знати, що ми не є тілом, тільки тілом. І ми не є тільки думкою, котра насправді дуже може високо літати, але... Це я знаю усе про вас! Що ви зі мною зробили? Ми є й духом, і всім. Але єм, та. А ми є й духом, і всім. Ну, дивися. Ну, я думаю, що тут може кожен зробити ці висновки. І як це шукати, коли ви захочете це знайти, то вам одразу Всесвіт відкриває. У нас така гра тут на землі прикольна. Коли тільки ви задаєте запитання, обов'язково отримаєте відповідь. Наступне так, запитання. І задавайте питання в наших передачах. Да, задавайте нам запитання. Такі чіткі, ми... конкретні, що інтересує. Да, ми їх розглянемо також. І у нас ще є запитання від глядача. От, чому, наприклад, у нас космос асоціюється з океаном, а Земля з сушою? От, чи правда, що це, ну, вони так розділені взагалі? Дякую. Ну, насправді, ну, це озвучувало кілька людей. Сказавши, що ніби за оболонкою земною здається, що вода, як океан. Тобто, ну, таке враження у людей, котрі якби чи хотіли пізнати космос. Ну, дуже багато. Є такі люди, котрі про це говорили. А насправді ми знаємо, що весь космос, чому він темний виглядає? Ну, чорний, здається, що він чорний, так? Це ефір. Це ця прана, котра, так би мовити, ну, тримає, це перший елемент. Ну, з якого все складається. З якого все складається і який, так би мовити, який наповнює оцей космос. Але чому він темний? Усі чорні дири, там, темний космос, як ніч, все і так далі. Чому він темний? От, теперішнє бачення космосу таке. Тому що людина, ще раз кажу, оцей експеримент земний, він закінчується. Земля перестає. Входить в інший вимір, тобто стає інше енергетичне наповнення, вібраційно ми народжуємо новий світ через себе, через оцю прану, котра входить. І тоді космос не буде чорний. А зараз чому він такий виглядає? І тому що людина приходить до єдності. Людина, котра, ну, тої цивілізації, яку ми, в якій ми, так би мовити, прийшли на Землю, і теперішні люди стають такими, якими вони були, ну, так би мовити, і ще навіть більшим, сильнішими. Тому що і тоді вже от їхнє внутрішнє, так би мовити, сяйво буде сприймати космос зовсім не темним. Це раз. Ну, це зараз він здається темним, так? Але цей ефір... По-перше, вода, що це? Це є або, якщо земними... словами говорити, то це, так би, це є молекула H2O, структура, та, але рідкий, це є кристалічна структура. Рідкий кристал, так. Рідкий кристал, можна так казати, земними словами. Земними. Якщо сказати словами так, трошки четвертого, ну, п'ятого виміру бачення, то це є згущений ефір. І тому оце вода, ну, цей ефір, що тут здається, воно водою, океаном. Це інформаційне поле свідомості. Так би. Космос – це інформаційне поле свідомості. Ну, Земля – це теж згущений ефір. Земля – це згущений, все, ефір згущений. Це перший елемент, який стояв в таблиці Менделєєва, його забрали. Він же спочатку там наверху стояв ефір,
А потім вже все решта таблиця. З ефіру все вийшло. Без ефіру нічого існувати не може. Просто. Але коли чому людина є центром Всесвіту? І вона прийде до цього. І от ми якраз оцю духовність вноситимемо у світ. І оце називається майстер. Це називається людина, котра програмує свою, ну, проявляє свою реальність через себе. Чому вона в центрі? Тому що нічого розділеного в космосі нема. Цей ефір, це насправді, ну, його нема, так би мовити. От все, коли сходиться до одної точки, і людина от всередині цього світла, який народжує оце все, так? То ці всі планети стають єдиним ядром атому, про яке ми в передачах говоримо. Ну, тобто ми і є оцим всім, ми нічого нема. Оце що зараз квантова оця фізика говорить про те, що все це ілюзія. І чому наше тіло, от в Упанішадах, ми говоримо Анна Майя Коша, там Пранна Майя Коша, навіть найвище тіло Ананда Майя Коша, все Майя. Ну, все Майя. Майя це да. Майя. Ілюзія. Ну, це дивіться, все ілюзія. До речі, тут таке питання наступне витікає у нас, один глядач задавав, стосовно чому на Тібеті, от наше, скажімо так, ну, не фізичне тіло, тому що тут все це фізичні тіла, якби, а мається на увазі, ну, тверде це тіло, щільне, анатомічне, можна так сказати, тіло, чого його вважають якби непотрібним, там, ну, так ставляться до нього, як до тимчасового якогось, і просять нас розказати про тіла, це ж ти почала розказувати. Які тіла є у людини насправді? Так от, дякую. Справа в тому, що ті сутності, які, ну, скажімо, опановували землю, це тваринний світ і певний пласт свідомості, який можна назвати єдине з природою землі, як, ну, ці перші люди, так би мовити. Вони, втілюючись зараз, вони йдуть і знизу вверх. І тіло для того, щоб пізнати духовний світ, вони відпускають. Вони вважають це оболонкою. Ну, ти маєш на увазі тібетських майстрів. Так, тібетських майстрів. Ну, так, вони йоги. Вони от йдуть знизу вверх. У них навіть оце. Ну, вони забирають ноги під себе. От для того, щоб об'єднатися з космосом, вони обов'язково якби від'єднуються від землі. Інші йоги одну ногу ставлять, а другу так. Це їхня така позиція тіла, це відрізання оцеї нижньої чакри від землі. Тобто, так би мовити, вони не вважають цей земний пласт за духовний взагалі. Ну, вони вважають його смертним, минучим. Угу. Минучим. І тому в них от, тіло якби земне, вони кажуть, що воно, як і всі тіла на землі, воно повинно піти в землю. З землі вийшло і в землю піти. В них от такий вимір бачення, і вони не поєднують це із загальнокосмічним, ну, так би мовити, з життям взагалі. Що це тіло і є життя не тільки, а земля завдяки от такому баченню не має розвитку. Свідомість планети Земля завдяки баченню того, що це минуче, це не минуче, це постійно та субстанція, яка постійно розвивається, тому що вона також є ефіром. І тот, який от найбільше, найкраще це сказав, як вверху, так і внизу, як внизу, так і вверху. Нас це трактують. Тому так, але от саме незалежно, де ти полетів на Марс, разом на автомобілі з Ілоном Маском. От. Чи ти знаходишся в себе в квартирі в туалеті, ти є духовна істота. Ти є той центр космічний, який породжує оце все. Через тебе творець бачить оцю реальність.
Ну, зрозуміло, зараз... там трохи інша традиція. От ми зараз говорили про йогів, да? Насправді ми ж гої. Так. Так? Ми прийшли зверху вниз пізнати цей щільний світ. А йоги йдуть знизу вверх, пізнаючи поступово той щільний світ, відштовхуючись від нього, просуваючись до космосу. Того от, нас багато духовних шукачів намагаються поїхати в Індію, і ті практики їм не допомагають. Так. Тому що вони енергетичне тіло, вони на білих людей зовсім не інше. Працює, не працює. Не працює. А от і, ну, скажімо, оце тіло, воно створено по образу, воно як Всесвіт. І цей тор, от наше енергетичне тіло, цей тор, це і є форма Всесвіту, який постійно витікає і розвивається. Втікає і втікає в нього енергії, і витікає з нього енергії. Оце, і оці тори навколо нашого тіла, яких дуже багато, тому ми багатовимірні. І тому оцю інформацію дуже часто от ми розмовляємо, їх важко вкласти в слова взагалі. Містити. І тому інколи мова бігає. Тут ти розповідаєш про одне, потім переключається на інше, тому що інформація багатовимірна. І все охватити і розказати, ну просто в слово, ну, можливо. Відразу так, відразу неможливо. І тому ніби говориш одне, і ти сам повторюєш. Часто буде... повторюєш, ми повторюємося, повертаючись до теми, але це вже зовсім в іншому ракурсі, тому що ми багатовимірні істоти. Ну, зрозуміло. І тому, якби, ну, те, що підходить для йогів, не підходить для гоїв. Ну, це... ну, але треба до кінця розуміти, що ми змінюємо нашу реальність. Не реальність змінює нас, а ми, як істота духовна, ми створюємо свою реальність і ми її зараз змінюємо. Ми її сьогодні змінюємо, тому що вона вже, от ще раз говорячи про ці депресивні стани, люди... не знають, що вони хочуть. І так і мені озвучують молоді люди, часто кажуть, от що мені хотіти, я не знаю, що я хочу. Я не знаю, чим займатися. Закінчили там, мають хороші, дуже мають хороші місця, на, ну, працевлаштовані. Ну, тут справа в тому, що трохи ще є не знаходять себе. Розвиток якийсь трохи йде. Якщо раніше ти мусив працювати у поті чола для того, щоб просто поїсти, то зараз трохи з'явилося вільного часу в зв'язку з тим, що і технології розвиваються, і ну, народ трохи багатше. Ну, це вже так. Зараз нові професії будуть саме в пошуці духовного шляху. Людина буде і відкривати в собі нові можливості. В кожної нема людини без таланту. Ну, є людина, котра виконує ремесло, а є ідеологи, котрі і так далі. І тому це все зараз воно відкриватиметься саме через внутрішній зовсім інший стан. Тобто я б не знаю, не таку рекомендацію, мабуть, глядачам дати, що треба просто, ну, якби вимкнути телевізор, вимкнути там ці всі соціальні мережі на якийсь період, хоча б там раз на день годину спокою собі давати. І тоді в цей час, я думаю, можна усвідомити і свої, ну, справжні бажання, і своє призначення, і все таке. От таким, мабуть, способом, який можна дізнатися. Хоча тут, от якраз це наступне запитання у нас з Ютубу. Наталія Степанівна пише, що ви кажете в програмі, що нашим основним ворогом є неправильний світогляд. От би ще відчути, який правильний. Я думаю, мабуть, оце є відповідь, як би відчувати цей світогляд. Треба просто, ну, бути в стані спокою і не слухати оцей білий шум інформаційний, який забивається там. Фланіха в зоопаркі родила. О, ну, не, яка там, чи якась там, не знаю, молода дівчина з якоїсь групи там знайшла собі нового бойфренда. Ну, прям ви знали, і зразу вам легше на душі стало, да? Від того бойфренда там. Або розійшлися там Анджеліна Джолі з якимсь там ще своїм черговим. Так. Да? От таких новин більшість, які не несуть ніякого інформаційного навантаження, а вони призвані тільки забруднити мозок і не дати йому зосередитися на дійсно важливих речах. Ну, перший правильний крок взагалі в житті – це прокидаючись вранці і спостерігаючи Всесвіт, подяка Всесвіту за те, що ти відкрив очі і бачиш. З тебе подяка встановить туди, куди треба. Вона тебе сама, оця подяка, твоє відношення до світу, занесе туди, куди тобі треба бути і звідки тобі треба правильно бачити і правильно мислити. Це єдина медитація, єдина молитва, котра дійсно працює. Подяка.
Найбільше працює подяка. Ну, взагалі це не молитва навіть, це просто... Ну, це так, це медитація, це медитативний стан, тому що ти коли ти завдяки подяці ти розчиняєшся в цьому світі. Ти бачиш його зсередини, ти не бачиш... Вступаєш з ним взаємодію завдяки подяці. Тому що якщо ти просиш, то якийсь попрошайка щось просить, молиться, дай мені то, дай мені то. Значить не вистачає, коли ти дякуєш, тобі вистачає все, бо ти знаходишся в центрі світобудови. І от завдяки от цьому, от, ну, такому баченню відкриваються і такі от картини, котрі просто неможливо описати. Тут же енергія, це енергія вищого бачення, це глибинного нашого бачення світу. Це неймовірна енергія. Ці картини несуть, ну, це от дійсно Володимир Гарбуз у нас. Такий великий художник. Великий художник, який пише картини із голови там, чи з якоїсь майстерності, а пише це картини дух, несе із його духу, на просторах. От. Ну, ми бачили. Ще у нас таке запитання від нашого постійного глядача Віктора Юрченка, який пише, що осуд – це все, що є в світі. Немає осуду маятника, немає цього життя, так би все стоїть на місці. Ну, він в чомусь правий в плані того, що людина, судячи про щось, вона розмірковуючи, судячи про певний чи об'єкт, чи людину, чи там що, вона дає собі уяву про те, що, так би мов, вона таким чином здобуває певні знання про те чи інше. Вона докопується до якихось, ну, скажімо, ну, знань таких більш глибших, от, ну, розпізнаючи це, завдяки осуду, ну, завдяки, ну, як, такому суду, як вони це називають, людина починає розпізнавати от сьогоднішніх політиків, так би мовити. Ну, аналіз їхньої діяльності. Ну, з другої сторони, як то кажуть, не суди, не судими будете, да? Якби сказати. Ну, це просто треба приймати, це треба розуміти, що от так судити, ну, він має на увазі осуд, ну, як інший, як чисто міркування про те, щоб розпізнавати це життя. Оце в нього, щоб без нього він не буде, так би мовити, ніким. Ну, але разом з тим, ну, коли ти в стані єдності, ну, ти просто бачиш це, ти приймаєш, тобі не потрібно ні судити, ти просто, ну, бачиш оце. І от єдине, що працює всередині людини, це співчуття до такого стану, в якому перебувають ті, котрі, от, ну, політики там чи інші люди. Ну, тут мається на увазі, що, наприклад, я думаю, якщо б не було цього осуду, він каже, то все стоїть на місці, нічого не рухається. Ну, справа в іншому, якби, я тут думаю дещо трохи інше. Ну, коли ми якусь, ну, політика чи якусь проблему розглядаємо, то ми повинні розуміти, що ми не завжди, ну, знаємо всі, ну, там, скажем, підводні течії, ті, які призвели до того чи іншого вчинку. Там можуть бути взагалі, ну, дуже прості якісь реакції на якісь події, а ми думаємо, о, який розумний, як він там це круто сказав, ну, чи ще щось. І того, в принципі, якби стан спостереження дозволяє, не осуджуючи, побачити справжню картину. Тому що ми бачимо вже через призму свого попереднього досвіду, якогось там уявлення, чи думки, яка нам нав'язана засобами масової інформації уже в цей час. Так. І тому, якби, ну, без осуду, без суду, як він каже, нічого не буває, все стоїть на місці, все відбувається, просто, ну, або ти береш участь в цьому, або не береш, якби. Це так. Твої варіанти. Що все буде і без тебе, повір, Вік. Повір. І навпаки, навпаки, завдяки абсолютному спокою внутрішньому, в тій тиші, яка твориться цю реальність, ти якраз і не втручає, ну, тобто, по-перше, ти дійсно спостерігачем, стан спостерігача, по-друге, він не осуд і не втручання, бо осуд – це вже є втручання, і співпраця з цією, ну, співжиття з цією людиною, котрою ти осуджуєш. Лише ти перебуваєш в стані рівноваги і в стані спокою, тоді ти тільки з цього стану ти можеш, ну, змінити ситуацію, вийти на інший рівень бачення,
створити інше середовище свого життя, в якому, ну, яке спочатку не буде впливати на оці всі події, але потім, чим глибше ти усвідомиш свою внутрішню будову через стан цей спокою і рівноваги, тим більше ти будеш змінювати ту реальність. І цей вимір для тебе, він тебе не буде чіпати. От вони собі, там, ті люди, котрі хочуть таким способом жити, вони самознищуються. Ми вже про це говорили. От всі люди, котрі наживають, обманюють, наживаються на бездуховні і так далі, то вони, в них закольцовується їхнє існування, вони самі себе знищують. Самі змія поїдає свій хвіст, вона рубає гілку, на якій сидить. От, а котра людина щира і перебуває в цьому світі в стані добра і спокою, то і рівноваги, то вона і перебуває в іншому світі, так би мовити. Їй не треба осуджувати, вона бачить. Зрозуміло, так. Вона бачить і розуміє, що відбувається. Якщо їй це цікаво, вона може втрутитися, але з іншої вже позиції. А якщо їй це не цікавить, може дозволити подіям відбуватися просто. Вона так. І завдяки цьому саме стану спокою і рівноваги, воно по-іншому починає працювати взагалі. А для тебе спочатку однозначно, а потім і взагалі для всього. Я зараз навіть це подумав, що це зв'язано з квантовою фізикою тією ж, що поки хтось не подивиться, то невідомо, чи є там той атом, чи немає його взагалі. Так. Тобто спостерігач дуже важливий в тому, що він це робить. Так. Так. Якщо людина знаходиться в такому стані, то вона може своїм спостереженням впливати того, що на той стан. Так. От. Вона коли вже стає повноправним центром Всесвіту, тоді вона може і бути цим політиком, але, і зразу цей політик починає мінятися. В нього світ перестає навколо крутитися в тому закольцюванні, в якому він. Він людина, майстер, так би мовити, енергії вібрації, він може все. Він може змінювати все. І він не сидить по правому боці Вітця, а він просто є центром світобудови. Він є і з правого, і з лівого, і попереду, і ззаді. Зрозуміло. Тут якраз якісь сьогодні такі запитання, всі наче одне одного продовжують. Наприклад, запитання, чому зовнішня інформація так впливає на внутрішнє сприйняття, що не дає внутрішнє сприйняття побачити себе, відділяє людину від нього. Чого зовнішня інформація такий вплив має? Такий дає вплив. Дуже, нещодавно мала розмову так, що ця інформаційна технологія, котрі дійсно змінюють стан людей. І те, що відбувалося з політикою і Росії, як ми знаємо, що 80 там з чимось процентів були за. І в нас ця історія, але тут трошки інша картина, так би мовити. У нас люди просто вільнолюбиві, вони хотіли змінити систему, яка не влаштовувала, однозначно вона не може влаштовувати. Ми про це говорили, що розділили країну на олігархічні, просто... Зрозуміло. Так, підгребли під себе, так, ми це вчора говорили, то... І оці інформаційні технології, вони дійсно натворили дуже багато такого. І дуже, так би мовити, закликали всіх таких відомих поетів, письменників, журналістів, блогерів, акторів, художників, хороших акторів, які дійсно мали певний вплив на суспільство в Україні. І взяти з цього, і як це спрацювало, як можна захищати те, що відмирає, те, що не повинно існувати в природі взагалі, а тим більше, те, що знищує цю націю, за це говорити, це просто... Але воно діяло, і люди озлоблювались під час оцих перегонів,
Ну, взагалі там я, бо навіть чим найбільш один там відомий блогер, він писав весь час за Порошенка, а його сприймали як сатиричні ці його дописи. Mm-hmm. Він потім каже: да я дійсно, йолки-палки, чого ви мені не вірите, що я за нього пишу? А всі, ну, це ще добре, коли так. А от коли йде агресія така, і агресія була з кожного, хто от саме от на цій стороні був. Ну, було такий, називала це геном зла. От, ну, дійсно, насіяли такого, що це на людину, і людина робилася, от як от всі ці, от, що агітували за колишнього президента. За президента в сусідній державі, ага. То вони всі дуже були агресивні, і вони, а ця агресія з них просто виходила. І, ну, от це от в принципі в часи Брежнєва були. Всі провладні вони отримували. Це була кормушка. Вони були при владі, вони це, і ця система якраз увів минулий президент. Оце все зрозуміло, чому вони так захищали цю позицію через тільки через це, тому що зрозуміло, що при кормушці, ну а хто їх буде кормити так краще з такими сумами і так далі. Ну, але на це вестися не можна. Якщо ти митець, то ти говори своє. Ну, а не, якщо так. Ти справжній митець, то так. Ти говориш своє. Якщо ти не пишеш за гроші, служить, то так. Вже це вже не митець. Це вже не митець, то що вибирайте там, як так, ще Ісус колись сказав, тому, або тому, а на двох стільцях. Ну, але ми ще раз говоримо, зовнішнє може переконати твою уяву, як тебе, як людину, котра самодостатня, котра реально оцінює ситуацію, бачить, що відбувається, як її може переконати хтось і змінити її, так би мовити, ну, якби бачення світу і так далі, відношення до цього всього. Ну, людина просто не чує свого внутрішнього голосу, якщо... Тут внутрішнього голосу, це так, як ми вчора говорили, що масони називають людей біороботами. Біороботами. Оце такий біоробот, яким легко дуже управляти. Так, шматок м'яса, який має відповідні скіли, як зараз прийнято казати. Він живе тільки от в цьому вимірі матеріальному, він нічого не бачить. От йому скажеш, так, ногу туди постав. Так, ну, правильно так от ставити ногу. Слухай себе. Мене колись завжди дивувало, що в нас такого не було колись, а ще з радянських часів, там, коли американські програми якісь показували чи фільми, то там завжди в студіях висіла така табличка, написано аплодисменти, типу, і вони всі хлопали, коли там запалювалося так одночасно. Так, воно все, їм треба такого, обов'язково казати. Нас такого вони не самі було. Не вміють. Да, нас такого ніколи не було. От, чому йдуть до лікарів, там, ще щось там? А зараз... Сам ну, болить, з боку щось заболіло. Ну, розімни, там зроби масаж, піди чаю випий, щось це, прокрути зарядку, ну і так далі. Людини це не працює, ні, треба пігулку, яка там може подіяти, а на що вона діє сам. Ну, тобто, ну, привикли, їхню увагу внутрішню повністю перевели, оці технології, оце вся система ця маніпулятивна. Робить з людину оцього біоробота, який сам собою не володіє ні одної хвилі життя. Він дивиться телевізор, ага, там той сказав, ага. Працює ще якби така ну, функція, як діжка солоних огірків. І коли всі навколо там аплодують чи чомусь радіють, то який би ти там не був свіжий огірок, коли ти потрапив цю діжку, то зрештою ти будеш теж солоний і будеш аплодувати тим же самим. І вони в цьому якби зараз там ці всі технології інформаційні дуже піднялися в цьому всьому. Ми бачимо, наприклад, от якийсь там блакитний вогник із російської студії. Хто сидить в ролі глядачів? Сидять уже ті ж самі артисти, які дуже правильно аплодують. Вони там свічки, запалять запальнички, там, вони радіють правильно, тому що якщо посеред звичайну людину, вона, можливо, не зраділа, можливо, їй не сподобається той жарт чи та пісня. Але вони ведуться. Вони... От, і це, і таким чином популяризують Поплавських, там, всіх оцих. Вони нав'язують оцей смак, і людина губиться. Вона спочатку сама не знає, що вона хоче, а потім думає, що воно дійсно гарно. Тобто людина, котра не чує свого внутрішнього голосу і дійсно не знає істини, не бачить цього світла в тій картині, котра несе енергію. Чи тому, що порожнє абсолютно і ну, біоробот і так далі. І тому для цього треба от все-таки знову повертаючись до попередніх слів, що ми тут казали, треба от вранці подякувати, заспокоїтись, не прокинувшись зразу лізти до смартфона там, і читати, що мені там написали в Фейсбуці, скільки лайків поставили. Бо це все не має ніякого значення. Саме головне значення має ваша духовна... Твій стан.
духовний стан, ваш спокійний стан, щоб ви могли почути ту правду, ту істину, яка на всіх одна, як так, в домі пісні співається. Так, як Лев Толстой написав так дуже словами старця у новелі «Вознесіння», що там, що той, хто знайде свій дух, і кожен, хто знайде свій дух, то всі будуть заодне. От так от він сказав. Ну, приблизно, там приблизно так. Да, але це можна... Там мається на увазі, якби чи ви не ходите в церкву, молитву. А, він каже, в кого ви вірите? Та ні в кого не вірю, в себе вірю. А чому, каже так? А він каже, якщо кожен знайде свій дух, то всі будуть в одному дусі. От так, ну, да, там і всі будуть вірити в одного, в єдиного. Так, бо це все єдине, Бога, все а Боже, в єдності знаходиться. Так, а хто розділився з своїм джерелом, то як про яку єдність це? Можна говорити, так. Ну, він якби як на такий стан вважається? Розділення це як російською мовою розстроєний, так? Коли три єдності немає. Так, дуальність. І вони кажуть, що тільки завдяки пізнанню зла ти розумієш, що існує добро. Тільки завдяки тому, що пізнати добро існує зло. Отаке от розділення в головах. А насправді, якщо ти перебуваєш у спокійному стані, ти в єдності, ця єдність тебе приводить до такого бачення світу, до цієї істини, яка настільки глибока, і глибині цієї правди немає кінця. І там вже нема розділення, там вже нема погане, добре, там все в єдності, тому що там поганого нема. Там не існує поганого. Зрозуміло, це можна на прикладі цих же яблук сказати. Тут. Тільки коли ти з'їси гниле яблуко, то ти зрозумієш, яке яблуко свіже. А навіщо це розуміти? Ну, так. Ну, якщо ти так знаєш, так. Що свіже яблуко, треба їсти нормально. Да. Навіщо їсти для цього гниле яблуко? Гниле, так. Так. От. Ну і таке останнє запитання на сьогодні. Чого останнім часом люди часто скаржаться на погане самопочуття? Воно трохи з першим запитанням пов'язане. Чого там головокружіння і інші такі речі, яких раніше не було у людей? Ну, масово, мається на увазі. Головокружіння, в основному головокружіння, дуже погані стани. Це хто переходить? Хто, ну, скажімо, хто от, ну, якісь там такі стани, ну, постійного... Ну, якась частина тіла болить. Це поступаючи енергія, ефір, космічний ефір, нові енергії починає налаштовувати певну ту територію тіла, яка була заблокована для цього космічного ефіру. А це вже зовсім інша структура, це вже зовсім інший світ. І то фізичне тіло не готово. І так само ця рівновага нова. Бо то вісь міняється, магнітне поле і так далі міняється, то ця нова рівновага дає от для того, щоб голова перекрутилась, ну, щоб спіймати, це треба буде в космічній рівновазі. Не тільки в земній, якої в старій, а вісь міняється і голова крутиться. І твоя вісь тіла, тор, також налаштовується на ту... Ну, ми знаємо взагалі, що все було прикручено з ніг на голову. І тепер, якби воно перевертається... Перевертається, і тому людина, от в неї обов'язково повинна голова крутитися. Для того, щоб... По-перше, що таке мозок? Мозок, ну... З мозком можна робити всілякі чудеса, ми знаємо. От існує така у традиції, ну, це була наша, також, знову, через віди, що... Для того, щоб мозок почув серце, існує така позиція, це називається найвірнішою асаною. Ну, йоги називають асана. От. Це коли язик знаходиться на небі, впирається в цей шишковидну залозу, для того, щоб кінчик язика – це є, якраз є наше серце, ця енергія серця, і тому звук, як Всесвіт народжується. Спочатку в тілі людини народжується серце, з того серця виростає язик, і цей язик якраз є той звук, це тому спочатку це було слово вібрація. Ти маєш на увазі, як розвивається ембріон. Ембріон, так. А от і цей язик, він несе якби енергію серця. І для того, щоб мозок працював на цій вібрації сердечної анахати, чакри, так би мов, коли не, ну, це є космос. Наш
космос працює саме через це. І тому кінчик язика передає енергію серця на мозок. Якщо, ну, скажімо, не під'єднаний там і так далі, що це дає тобі вихід на інше, на іншу вібрацію, котра вже тебе, в тобі відкриває цей космос. О, ця асана. Так, але ж до чого щось хотіло? Ну, що головокружіння. Ага. І болить. Так, голова. Голова, що знімаються блоки, ну, в тому числі активуються шкопадіна зала за енергії, бо ми знаємо, що все активується різними енергіями. Так, так, так. А це особливо... якраз є вхід в космос, так, шкопадіна зала. І вона повинна бути активована, але і тому от зараз дуже багато. Ну, люба чакра, воно просто от це енергетичний вихор, з яких складається наше, ну, наше тіло, галактики ці. То вони всі, ну, починають вже крутитись в відповідному, а це спричиняє, чим старше тіло, тим важче це переносити. Звичайно, ну, зрозуміло, правильно? Молодше, ну, тіло, воно ще не таке заслаковане, не таке відключене. Ну, дітям це навпаки, це взагалі найлегше. По приколу, так. Якщо, наприклад, якийсь там, ну, якщо, наприклад, дуже довго руку держати в зігнутому стані, то потім її буде дуже важко розігнути. Хоча це природній наш стан, коли рука може в будь-якому такому відповідному стані. Ми так це знаємо. От. І чим довше вона трималась в неправильному положенні, тим ясно, що важче йому буде тоді налаштуватись на інше. Це через біль навіть буде налаштування на інший. От, тому ця голова, котра не під'єднана до космосу, до неї під'єднуються маніпулятори. Буквально з різних цивілізацій, оці масонські, ілюміна, ну це вся братія, ну, котра нас, ми знаємо. І це дуже легко зробити, тобто, ну, думки в людину внести, що завгодно, ну, там, якщо мозок не під'єднаний до космічного. Так, то вони не під'єднаний, і тобою починають маніпулювати хто завгодно. І тому для того, щоб жити щасливо, треба бути заодно. Заодно, да, бути собою, по-перше, не піддаватися на якісь ці налаштування. Чого? Тому що ця інформація, яка зараз подається, вона як якийсь такий, ну, як опіум, вірус, як наркотик, скажімо. І людина до неї звикає, і ми, мабуть, пам'ятаємо, що коли в нас розпочалася ця війна на Сході, то оці от, ну, сепаратисти, що тоді були, чи ополченці, чи як їх там називати, вони, коротше говоря, побіг, подивився телевізор, де йому розказали про розп'ятих хлопчиків, і з автоматом далі побіг. І от в нього це було налаштування, він весь час дивився той телевізор, налаштовувався середній, так, середньозважений, чи як його назвати, сепаратист. Він завжди налаштований був на хвилю телевізійну. І їм тоді легко маніпулювати, і вони роблять те, що роблять. Ми бачимо, там війна не закінчується всіх тільки. От це за те, що люди не слухають себе. Не слухають себе. І оця голова їхня не знаходиться. От давно вже були в медитаціях, було очевидно, як голова людини вже починає мінятися. В космосі голова людини як налаштовується на от знову іншу вібрацію. І тому от в мене є, ну, вірш. Так, а то десь в кінці 80-х, початок, може, 90-х, були такі, якийсь був вірш такий, в котрій були такі слова, ну це дуже давно написаний вірш, і були такі слова, голова десь, ну не пам'ятаю цілий, але голова десь в супокою, десь вона на білій подушці лежить. Тобто не чіпайте голову, вона ще в цьому світі вона не включається в їхньому, ну, в тому світі, котрий вона не працює наповну. Вона супокою, вона на білій полушці лежить тільки для того, щоб не встрявати в цю реальність. Вона супокою набирає нової реальності, так би мовити. От, ну, той вірш ніс таку інформацію. А тут вже вийшов продовження цього вірша, але буквально днями, може місяць, може два. Твори називається. Ясна голова у мене, сизий млин тихо меле зерно, ще на дубі все листя зелене, а душа споглядає кіно. Про розмай. Набувається тиша, переспівом горластих струмків, глубінню земля наша дише, височінь заповняє мотив. Ясно сонце розводить руками, ясноцінно свій твір промовля, сюди суть проявля між думками, зриму радість жаданного дня. Сопілки налаштовують вітер,
і розносить природа дари. Посміхнись до написаних літер, просторове блаженство бери і неси. Хай кивають графіти, креслять затишку сну циферблат, не губи, хай ці первісні квіти спонукають знайти в думці лад. Променіє забута світлиця, вічних пращурів миті життя, проявляються мудрості лиця, і звучить за розпівом земля. Он пташка навіть прилетіла. Добре, дякую тобі, Марія, за цю програму. Я думаю, що в нас сподобається нашим глядачам. Хотілося б подякувати ще раз Володимиру Гарбузу за те, що нам предостав таку прекрасну майстерню, енергетично таке сильне місце з його картинами прекрасними. Пишіть нам, будь ласка, коментарі, ми на них будемо давати відповіді обов'язково. Якщо ви захочете допомогти нам, то ви знайдете, як це зробити в описі до даного відео. До нових зустрічей. Щасти усім!